Побудував кам'яний паркан не на своїй землі. Поблизу Рівного власник земельної ділянки встановив огорожу у забороненому для цього місці. На це звернули увагу у Корненській сільській раді, адже власники паркану захопили 20 метрів квадратних земель загального користування. Конфлікт дійшов до суду, який врешті і зобов'язав власника розібрати паркан. Та вже рік рішення суду не виконується. Тому демонтувати паркан взялися Держвиконавча служба. Дайте нам часу до понеділка зробити нормально. Нас зараз впаде дах, там стоїть автомобіль, ви нам пошкодите автомобіль. Ось так у селі Колодинка, що поблизу Рівного, демонтували паркан. Робить це Держвиконавча служба за рішенням суду. 18 березня 2022 року Рівненським районним судом Рівненської області про зобов'язання голуб Лариси Віталіївни звільнити самовільно зайняту земельну ділянку загального користування. Ось цей паркан побудували на 20 квадратних метрах, що не належить власнику земельної ділянки. Спершу самовільне захоплення помітили сусіди, що викликало обурення. Тож звернулись у Корненську сільську раду. Останні подали заяву до суду, аби зобов'язати власників паркану знести споруду на землі загального користування. Яким чином ви порадите його демонтувати? З східної частини, там де зазначена відмітка на паркані, і з західної частини, де зазначена відмітка спочатку. Проте за рік часу власники земельної ділянки не демонтували паркан. Сусіди побоювались, що так званим порушникам вдасться уникнути відповідальності. Тож звернулися до журналістів телеканалу «Рівне-1» для розголосу. Ба більше, у справу довелось втрутитись і Державній виконавчій службі. 260 – це самовільне заняття земельної діляночки. 26 квітня 2023 року жодних документів про виконання рішення суду до виконавчої служби не надходило. У зв'язку з цим Державна виконавча служба приїхала для примусового виконання рішення щодо приведення самовільно зайнятої голуб Ларисою Віталіївною земельної ділянки в попередній стан шляхом знесення забору. Під час вимірювальних робіт власники паркану не з'явились, тому процес демонтажу розпочали без них. Так як боржник і представник боржника не з'явився, ми будемо здійснювати виконавчі дії без участі боржника у зв'язку з тим, що рішення суду нам дозволяє, згідно закону України про виконавче провадження, дії боржника не є обов'язковими. Та як тільки підрядники почали розбирати паркан, з'явились і власники кам'яної споруди. Вони не згідні з рішенням про примусовий демонтаж огорожі державною службою. Мовляв, самі могли б розібрати, якби їм дали більше часу. Ми зрозуміли. Дайте нам час. Ми зрозуміли. А зараз ми зносимо забор, і ви нам розказуєте. Дайте нам час до понеділка нормально все зробити. Ну так. Скільки ще років вам треба? Власники паркану не змогли самостійно розібрати огородження за рік часу. Тож після словесної суперечки працівники Державної виконавчої служби продовжили демонтаж паркану. Адже рішення суду довелось виконувати примусово згідно законодавства. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.